Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 23 200 осіб ліквідовано. Танків – 1008. Бойових броньованих машин – 2445 одиниць. Артилерійських систем – 436 одиниць. РСЗВ – 151. Засоби ППО – 77. Літаків – 190. Гелікоптерів – 155. Автомобільної техніки – 1701 одиниця. Кораблі, катери – 8. Цистерн з ПММ – 76. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 232. Спеціальна техніка – 32. Пускові установки ОТРК ТРК – 4. Найбільші втрати противника за минулу добу спостерігалися на Ізюмському напрямку.